Ну, про європейську політику далі будемо говорити з гостем у нашому ефірі. Це Петро Олещук, політичний експерт. Пане Петре, вітаю вас. Вітаю. Отже, щойно у нас був матеріал якраз про резолюцію Європарламенту, в якій закликають позбавити Угорщину права формувати порядок денний. Наскільки дієвим, на ваш погляд, може стати такий прецедент? І обережно спитаю, чи може він в разі подальшого дрейфу чинної угорської адміністрації в бік Росії розвинутися у більш жорсткі санкції? Поки що зарано говорити, але те, що Європейському Союзу треба щось робити з Угорщиною, з угорською політикою, це очевидний факт. Тому що, в принципі, якщо ми говоримо про те, що Європейський Союз – це не просто економічне, політичне об'єднання, об'єднання на основі цінностей, ну, принаймні, саме таким чином представники Європейського Союзу говорили Україні роками, да, про те, що для нас найголовніше – це цінності, то абсолютно очевидно, що вони не можуть не реагувати на те, як Угорщина ці спільні цінності порушує, продовжуючи активно підтримувати відносини з державою-агресором Росією і блокуючи будь-які адекватні заходи, спрямовані проти держави-агресора Росії. Тому так або інакше Європейський Союз буде змушений якісь механізми впливу на Угорщину шукати і знаходити. Тому що те, що робить Угорщина, це вже далеко виходить за межі просто, наприклад, якихось часткових приватних інтересів або спроб натиснути з метою просування якихось своїх економічних цілей. Пане Петре, окрім Європарламенту, сьогодні ми маємо ще одну цікаву європейську подію. Безумовно, це саміт європейської політичної спільноти у Молдові. Зараз на цей момент він вже завершився. І які, на вашу думку, значущі, от те, що називається takeaways, результати можна фіксувати після цього зібрання? Ну, це зібрання, воно, в принципі, було таким, от, як то кажуть, пробним, тому що це відносно нова ініціатива, яка не так давно була висловлена. Наскільки я розумію, це зібрання, окрім вирішення загальнополітичних питань, ну і загалом певних дипломатичних можливостей, воно було використано в тому числі для вирішення цілком конкретних справ. Зокрема, достатньо активно брав участь президент України, який закликав, окрім коаліції F-16, створити ще й коаліцію Patriot, тобто спрямувати відповідні зусилля на те, щоб забезпечити Україну сучасними системами протиповітряної оборони в необхідній кількості. І, судячи із заяв прем'єр-міністра Польщі, певний прогрес тут спостерігається. І є всі підстави думати, що ці переговори, вони пройшли достатньо успішно, але про їхні результати ми, очевидно, дізнаємося пізніше. От. Ну і так само піднімалося питання Придністров'я. Президент України заявив, що той формат, який був раніше по відношенню до даної частини території Молдови, запропонований, він себе вичерпав, він не працює, працювати не буде. І Україна, в принципі, готова допомогти Молдові у відновленні конституційного ладу на території Придністров'я, якщо, звичайно, Молдова на це погодиться. Ну, судячи з заяв Молдови, представників Молдови, в принципі, подібні варіанти так само є можливі. Тобто, загалом можна відзначити, що, очевидно, конкретний шлях вирішення ще одного замороженого конфлікту, він уже достатньо дієво напрацьовується за безпосередньої участі України, тому що це в інтересах України зруйнувати оці всі російські анклави, штучно створені після розпаду СРСР, з метою збереження і підтримання імперіалістичних прагнень Росії. А ще кілька, от, буквально пунктиром отак от пройтися по подіях цього саміту. От одна з таких подій, чи то новин, французький президент Макрон припустив, значить, що може статися ситуація, коли доведеться обирати між притягненням Путіна до відповідальності і переговорами з ним. На вашу думку, а що намагався повідомити французький лідер? До чого це все, ця заява? Тут, знову ж таки, можна різні припущення робити. Ну, загалом, це дипломатична лінія Макрона, яку він раніше уже неодноразово висловлював. Ми пам'ятаємо ці тривалі телефонні розмови із Путіним. Тобто,
бажання все ж таки залишати якісь дипломатичні можливості. Він продовжує намагатися це робити. Але, ну, знову ж таки, до цього всього треба ставитись достатньо спокійно, тому що на даний момент все одно ніхто ні про які переговори мови не йде. І не так давно, знову ж таки, президент України чітко повідомив про те, що на даний момент розмови про переговори йти не може. І єдиною умовою для того, щоб про них почати думати, може бути виведення російських військ за межі української території. І це достатньо чітка і послідовна позиція України. А що буде далі, яким чином це все можна прогнозувати, це питання таке достатньо складне. Ну і далеко не факт, наприклад, що за умов, коли, наприклад, колись в якомусь майбутньому, більш або менш віддаленому, постане питання про можливість цих переговорів, що на чолі Росії буде Путін. Ну не факт же, правильно? Безумовно. Безумовно. І от іще одна цікава, на мій погляд, подія. А ви згадали про руйнування анклавів. І от прибуття на саміт у Молдові президентів Азербайджану і Вірменії, розмова між ними, це вже, ну, насправді другий випадок, коли вони сходяться разом без Росії, яка ще відносно нещодавно намагалася бути посередником. А вперше це було на саміті країн Центральної Азії. Який особливий, ну, так би мовити, сенс для Кремля несе вже другий саміт без його участі? Азія без Росії тепер, от Європа без Росії. А бачите, дуже цікаво те, що недавно вони були разом в Москві. От, але тоді це все завершилося. І очевидно, що запрошенням Алієва на цей захід Росія намагалася задекларувати все одно, що от вони зберігають свої позиції в регулюванні конфлікту між Вірменією та Азербайджаном. Але тоді, знову ж таки, в Москві так ні про які домовленості оголошено і не було. І зараз чергова зустріч уже без Росії. І, знову ж таки, то це буде залежати від конкретних результатів, наскільки ми можемо розуміти, судячи з офіційних заяв. Вірменія та Азербайджан дійсно достатньо близькі до того, щоб нарешті укласти якусь мирну угоду на основі взаємного визнання територіальної цілісності і суверенітету. Але поки що говорити про наявність якогось проєкту відповідного документу зарано. Але ми бачимо, що справді багато світових гравців включені в цей процес, включно з Європейським Союзом. І от цікаво буде подивитися, хто конкретно продемонструє найбільший рівень ефективності. Але справді Росія, ну, не можна сказати, що вона повністю втратила свою роль, але вона точно 100% втратила монополію, на яку вона претендувала, на врегулювання всіх відповідних конфліктів на просторі колишнього СРСР. А ми пам'ятаємо, як тривалий час Росія виходила із того, що у неї начебто є якесь монопольне право на це. Скрізь були її миротворці від Придністров'я там і до, знову ж таки, держав Сходу. А зараз її відповідний вплив зникає. Він не зникає миттєво, але от ми бачимо, як, в принципі, в якості посередника вона теж уже не дуже потрібна. І це насправді знаменує собою кінець одного з етапів так само неоколоніальної присутності Росії в державах колишнього СРСР. Пане Петре, я вам дуже дякую за розмову, за ваш час. Це Петро Олещук, політичний експерт, був у нас в ефірі. Дякую і зичу за можливості. Спокійної ночі нам усім. На все добре. Спокійної ночі. На все добре.